З березня цього року азербайджанський лоукостер почне літати з Одеси до Баку. Низькобюджетна компанія виконуватиме рейси, починаючи з 31 березня до 24 жовтня двічі на тиждень, по четвергах і неділях. Згідно з розкладом, виліти будуть здійснюватися в першій половині дня. Наразі авіакомпанія виконує рейси лише до Києва в аеропорт Джуляни. Вартість квитка зі столиці України до Баку сягає від 800 гривень.